Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. 40 тисяч бюлетенів на 11 годину видали у Палаці культури «Березіль» в Тернополі члени окружної виборчої комісії номер 163 у дільничній комісії. Про це нам повідомив член 163-го округу Сергій Коваль. За його словами, документи видають представникам 85 дільниць, які зареєстровані в Тернопільській окружній комісії. Всього мають видати 174 тисячі бюлетенів для голосування на одномандатному окрузі і таку ж кількість для багатомандатного. Організований процес членами окружної виборчої комісії в кількості 15 чоловік. Крім бюлетнів, видається також навчальні посібники, вся документація, яка потрібна для проведення виборів, сейф-пакети, пломби для опломбування виборчих скриньок. Плануємо до 4-ї години закінчити видачу бюлетнів. На даний момент збоїв не було, працюємо в штатному режимі. У 167-му виборчому окрузі бюлетені отримали вчора дільниці Борщівського і Заліщицького районів. Сьогодні отримав Чортківський район та отримує місто Чортків. Усі виборчі дільниці до виборів готові, їх у 167-му виборчому окрузі 212, повідомила секретар комісії Світлана Савків. Проте, чи отримали бюлетені представники дільниць інших 4 округів, які є в області, дивіться у наступному випуску новин о 17-й годині. Також цю інформацію ви зможете знайти на нашій Facebook-сторінці. 14 можливих порушень виборчого законодавства на Тернопільщині розглянули у суді. Про це повідомила омбудсменка із захисту виборчих прав ОПОРи Ольга Мазаєва. У 3 справах суд визнав, що порушення не було. У 3 випадках особам, на яких поліцейські склали адмінпротоколи, винесли усне попередження. 8 осіб отримали штрафи від 51 до 340 гривень. Дуже маленька частина обладнана пандусами, це буквально 112 дільниць. Ми робили запити, хоча, на жаль, не всі районні адміністрації відповіли нам на наші запити, але з того, що відповіли, можемо сказати, що фактично 10% тільки обладнано пандусами. П'ята частина дільниць, ну, десь порядка 70 дільниць, знаходиться вище або нижче першого поверху, що є дуже критично для осіб маломобільних, тому що якщо пандуси дозволяють зайти в будівлю, то вже підніматися на поверха цим людям, звичайно, дуже важко. Кожен громадянин, який потребує, який не здатний самостійно пересуватися, може звернутися до органу ведення Державного реєстру виборців і поставити постійну позначку. Цю позначку постійно передають головні лікарі, керівники управління охорони здоров'я до органів державного ведення реєстру виборців стосовно осіб, які не здатні самостійно пересуватися. Якщо така позначка не стоїть, людина сама може звернутися. Щойно ви прислухали коментар омбудсменки із захисту виборчих прав Ольги Мазаєвої. Йшлося про те, що представники громадянської мережі «Опора» перевірили дільниці Тернопільщини на доступність для людей з інвалідністю. За її словами, пандусами облаштовані лише 112 дільниць із 1183, які є в області. За словами Ольги Мазаєвої, сьогодні до 20-ї години люди з інвалідністю можуть звернутися до представників дільниці, на якій вони зареєстровані, із заявою і медичною довідкою про те, що вони не можуть самостійно пересуватися, тоді члени дільниці у день виборів 21 липня прийдуть до них додому із переносною скринькою. І повертаємось до 14 можливих порушень, які зареєстрували, які розглянули в суді щодо виборчого законодавства на Тернопільщині. Про це повідомила омбудсменка із захисту виборчих прав ОПОРи Ольга Мазаєва. У 3 справах суд визнав, що порушення не було. У 3 випадках особам, на яких поліцейські склали адмінпротоколи, винесли усне попередження. 8 осіб отримали штрафи від 51 до 340 гривень. Зараз продовжується ще розгляд справ, які були порушення, які були зафіксовані під час попереднього виборчого процесу. Так що станом на сьогодні, взагалі по всьому виборчому процесу, по всіх виборчих процесах з початку 2019 року, ми маємо 74 постанови, які винесені судами в справах про адміністративні правопорушення. Ну, переважна більшість, 90% з них, це є притягнення до відповідальності за розміщення
друкованої продукції без вихідних, без передбачених законом вихідних даних. Але уже станом на сьогодні у нас є досить багато постанов у справах про притягнення до відповідальності по статті 212.15. Це нова, фактично, нова стаття, по якій раніше не притягувалася переважно до відповідальності. Це є порушення порядку фінансування політичних партій. На Тернопільщині поліцейські склали 50 адміністративних протоколів про можливі порушення виборчого законодавства і відкрили одне кримінальне провадження. Загалом до них надійшло 110 повідомлень про можливі порушення, повідомив заступник начальника Нацполіції області Михайло Білецький. Тернопільський залізничний вокзал не заміновано, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, повідомлення про замінування поліцейські отримали о 8:30 ранку від чоловіка, що не представився. Він сказав, що вибухне вокзал о 8:50. Як повідомив заступник начальника вибухотехнічного відділу Нацполіції області Віталій Ярошенко, щоб обстежити вокзал, працівники екстрених служб евакуювали близько 300 громадян. На місці події виїхали екстрені служби, слідчо-оперативна група, вибухотехнічна група та група кінологів. Обстеженням території залізничного вокзалу та приміщень вибухотехнічних предметів та вибухотехнічних матеріалів виявлено не було. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, зараз поліцейські встановлюють особу чоловіка, що повідомив про замінування. На нього за несправедливе повідомлення про загрозу безпеці громадян чекає покарання у вигляді штрафу від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арешт на строк до 6 місяців чи обмеження волі на строк до 3 років. Від початку року на Тернопільщині було ще 3 повідомлення про замінування, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, 2 із них були з окупованої території. Одне розкрито, по цьому випадку ще ведеться кримінальне провадження. Сьогодні розпочався другий день фестивалю «Несвяті горшки ліплять». Зараз гончарі доліплюють піч, завершують голову цієї трипільської баби, скульптуру декорують. Офіційне відкриття фестивалю о 15-й годині. З 10-ї години художник-кераміст з Івано-Франківська Віталій Владковський наносить орнамент на трипільську бабу. Ці лінії – це не простий декор, це має певний символічне значення. Це от на грудях, там ззаді, на потилиці. Також будуть такі спіралевидні деталі. Це є енергетичні поля, які йдуть від жінки. Це символ родючості в нашому животі. Це жінка як така, символ землі плодючої української. Керамісти Сергій Резніков і Володимир Довган ліплять голову трипільській бабі. Майстриня Лілія Панченко, яка приїхала з Дніпра, проводить майстер-клас з розпису кераміки. Жінка привезла на фестиваль 80 керамічних виробів. Для розпису керамічного виробу потрібно взяти акрилову фарбу та акриловий лак. Дуже добре, якщо у вас є яскраві глітери, для того, щоб виріб був красивий, такий блискучий і оздоблений. Ми наносимо малюнок і чекаємо кілька хвилин для того, щоб він висох. Потім ми вкриваємо його лаком та додаємо блискітки. 12-річна Алла Ібадулаєва розмальовує квітку. Я використаю жовтий та чорний колір. Жовтий, щоб зробити серединку, а чорний, щоб навести ці лінії. У мене таке відчуття, що ця квітка схожа на волошку. Кераміст зі Львова Юрій Токарський вперше в Тернополі на фестивалі. Привіз сюди 50 керамічних виробів. Серед них кухлі, глечики, горшки, підсвічники, чайники і ароматичні лампи. Це є горщик для запікання. Значить, для його виготовлення потрібно 2 сорти глини. Одна глина жирна, друга пісна. Для того, щоб та жирна не трісла при випалі, мусить змішувати 1:3, дві частини жирної, одна частина пісної. В залежності від того, яка температура в пічці і на якому місці стояв виріб, від того залежить колір. Він може бути від сталистого до чорного. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини.
Фестиваль «Не святі горшки ліплять» стартував вчора. Зранку розпочали ліпити піч «Трипільську бабу». Протягом дня також відбулися майстер-класи. Триватиме фестиваль до 21 липня. Про це нам розповіла співорганізаторка фестивалю Катерина Подтабачна. За її словами, цьогорічний фестиваль організувала Національна спілка майстрів народного мистецтва України, Тернопільська школа народних ремесел за підтримки Міністерства молоді і спорту і Тернопільської міськради. Телеканал «ЮА Тернопіль» – інформаційний партнер фестивалю. Вперше фестиваль гончарів у Тернополі провели в 2016 році. Тоді участь у ньому взяли 25 учасників з різних регіонів України. І на завершення про спорт. Змагання з біатлону на призи президента Федерації біатлону України розпочнуться сьогодні о 15-й годині в Підгородньому Тернопільського району. Стартують змагання дуельною стрільбою юнаків. Також сьогодні зіграють юнаки і ветерани. Про це повідомив один з ініціаторів проведення цих змагань Олександр Починок. За його словами, участь візьмуть спортсмени з Чернігівської, Київської, Львівської, Хмельницької, Рівненської, Сумської областей. Змагання триватимуть до 21 липня. Також там відзначать 45-ту річницю з часу відкриття першої групи з біатлону на цій базі, каже Олександр Починок. І на цьому у мене все. Більше новин дивіться у наступному випуску о 17-й годині. До цього інформацію про події в області шукайте на нашій Facebook-сторінці. Залишайтеся із нами.